Вибори ще не настали, а прості махінації вже вплилися в їхній концепт. Поки політологи навипередки роблять прогнози щодо майбутнього нардепа від 27-го округу, схеми нечесної боротьби випливають назовні. Надруковано прототип виборчого бюлетеня. Спеціалісти кажуть, оригінал може стати бомбою сповільненої дії для майбутнього України. Яким чином? Дивіться у сюжеті. Революція гідності в Україні стала причиною масштабного електорального суву, вважає політолог Сергій Таран. Тепер більшість українців налаштовані патріотично, а погляди опозиційників – пережиток минулого. Відбулася поляризація між минулим і майбутнім. Серед усіх тих округів, де відбуваються зараз довибори, це єдиний округ, де одному кандидату Речковій вдалося об'єднати весь патріотичний електорат. Але явка на вибори у 27-му окрузі складає необхідність для подальшого добробуту держави. Насправді можна героїчно захищати своє місто, можна бути прикладом для всієї країни. Але при цьому можна потім просто не прийти на вибори і зіпсувати все те, що було зроблено досі. Низька явка робить виборчий процес беззахисним перед махінаціями та фальсифікаціями. Найпростіші з них уже, напевно, мають місце в очікуваних перегонах. Підкуп – це є така банальна проблема для української політики. Ми знаємо, що українці є дуже дивними іноді, вони можуть віддати на барикадах за свободу життя, піти на фронт добровольцями, але потім ці самі громадяни можуть просто продати свої голоси на найближчих виборах. Крім того, найбільш розповсюдженою махінацією вже стало клонування лідируючих кандидатів. Так, імена Тетяни Ричкової і Загіда Краснова мають у виборчому бюлетені по 3-4 співзвучні дублери. Остання проблема – це клони. Я тут перед тим, як заходити в цей зал, вивчу уважно бюлетень – це, звичайно, дуже великий шмат паперу, там дуже багато прізвищ, які звучать однаково. І проблема в тому, що український виборець назавжди голосує серцем, емоцією, він не завжди уважний. Попри всі схеми нечесної боротьби, політологи в один голос віддають Загіду Краснову 20-25% голосів. Тим часом Тетяна Ричкова може отримати до 50%, запевняє Сергій Таран. Виборчі перегони саме у 27-му окрузі, на його думку, мають чи не найвагоміший вплив на майбутнє України. Ми очікуємо на осінь загострення політичної ситуації і економічної ситуації в Україні. Ті люди, які визначають політику Путіна, будуть звертати увагу, зокрема, на те, що відбувається в місті Дніпрі. І для них це буде знаком, чи патріотичний вибір в місті Дніпрі, він був сильний і він був назавжди, чи це таке тимчасове явище, емоційний вибір, який насправді дуже легко повернути в зворотній бік. Восени ми справді будемо очікувати загострення на фронті. Юлія Красовська, Максим Бодриченко, новини 9 каналу.